Друзі, мої вітання з півдня України, з міста Миколаєва. Мене звуть Тетяна і ви на каналі «Магія рослин». Сьогодні відео про стрижку хвойних рослин. Я зупинюсь на туях, ялівцях, кіпарисовиках. Буду стригти, пояснювати та відповідати на ваші питання. Для чого стригу хвойні? Це коригування форми. Наприклад, дві або декілька верхівок. Не подобається форма, немає симетрії. Друга причина – для контролю розростання. Не всі садівники одразу хопаються за ножиці та роблять стрижки. Наприклад, у нас хвойні рослини зростали вже 12 років, і тільки останні 5 років я їх почала стригти. А чому? Тому що не вистачає місця в композиціях. Була досить щільна посадка. І зараз я це виправляю стрижками. Якщо рослина хворіла або були б шкідники, ми робимо оприскування хворої хвої, потім зрізаємо її і поступово рослина відновлюється. Якщо є домашні улюбленці на подвір'ї, вони можуть помітити рослини. Ми так само можемо пошкоджену хвою зрізати, і рослина поступово відновлюється. Наступна причина – шишки на туях, кіпарисовиках. Краще їх прибрати, тому що вони тягнуть на себе сили. З часом шишки темніють і рослина втрачає декоративний вигляд. Тому шишки краще зрізати. Руками теж можна обірвати, але швидше буде зробити стрижку кущорізом. Деяких садівників вводять в оману, кажуть, що якщо ви один раз постригли хвойну рослину, то потрібно кожен рік це робити. Ні, це не так. Стрижка або обрізка хвойної рослини – це тільки бажання садівника. Це тільки ви вирішуєте, стригти чи ні. Обов'язково потрібно стригти топіарні форми. І не один, а хоча б два рази мінімум на рік. Тому що вони втрачають без стрижки свою цікаву, особливу форму. І ми, садівники, її підтримуємо. З якого віку ми можемо стригти хвойні рослини? Я вважаю, що трьохрічні саджанці або туї, ялівці вже можна стригти. У мене є такі екземпляри, які з завишки 40-50 см, а є туї, які я вирощую живців і ще не стригла, хоча вони також 50 см. Тобто стригти або ні, вирішуєте тільки ви. Якщо вам не подобається форма хвойної рослини, вже в молодому віці можна це все виправити. Якщо була посадка навесні хвойної рослини, то вже восени ми можемо вперше її постригти. Але я практикую стрижку в наступному році, тобто, щоб пройшов рік. За цей рік рослина вкорінюється, вона адаптується, вона вже покаже мені приріст, який має. І тільки тоді я вже берусь за ножиці. Але можна і раніше, якщо ви бачите, що рослина здорова, вона потребує коректировку, або є власне ваше бажання стригти, то беріться за ножиці. Якщо на вашій ділянці зростають великі дорослі хвойні рослини, які ви взагалі ніколи не стригли, чи можна зараз починати? Так, можна. Як кардинально можна постригти ось таку тую або ялівець? Ми прибираємо не більше 1/3 загального об'єму хвої. У мене були випадки, коли я зрізала більше, ніж 1/3. Це приблизно половину всієї зеленої маси я зрізала, коли формувала ніваки. Це можна зробити, якщо ви впевнені, що рослина здорова, вона гарно вкоренилася, вона довго зростає, і потім ви обов'язково оприскуєте її антистресантом, щоб вона краще відновилася. Ми не стрижемо, коли спека, тому що коли ми працюємо з хвоєю, зрізаємо її, кінчики на сонці починають сохнути. Тому верхня межа у мене – це до плюс 27 градусів за Цельсієм. Якщо зараз, у серпні, у вас досить комфортна температура, плюс 25,
то ви можете виконувати стрижку. Більшість рослин в нашому садку я стригу навесні, це березень, квітень, до вегетації, до початку приросту, або це вересень, жовтень. Чи є різниця між стрижками, які робимо навесні і восени? Восени у мене більше часу. Навесні у нас посадки якісь городини, щось ми там сіємо квіти. Якщо ми стрижемо восени і це вперше, то не забувайте, що якщо там щось, рухи не були такі впевнені, щось ви там вистригли, щось пішло не так, то в такому стані рослина буде до наступного травня. Тобто це великий проміжок часу, коли ви будете дивитись на рослину, вам буде не подобатись, а ви нічого зробити не можете. А коли ми стрижемо, наприклад, в квітні щось там пішло не так, а в травні вже йде приріст, і він закриє ось ці всі ваші помилки. Тому, садівники-початківці, ви сміливо стрижіть свої хвойні рослини навесні, до початку вегетації. Було питання по туї східній, чи потрібно її стригти, або якщо вона розвалюється, як їй допомогти. В нашому садочку представники цієї туї – це Морган, ось цей сорт, і Аурея Нана. Зараз у нас пройшов дуже потужний дощ, тому вона трохи розвалилась. Ось вода, вода капає. Тому буду вам показувати, якою вона була приблизно 2 місяці тому. Взагалі східні туї зростають дуже повільно. Вік цієї туї 16 років. В нашому садочку зростає більше 12 років. Вона досить непогано тримає форму без стрижки. Саме цей екземпляр я стригла за весь цей час тільки один раз. Це було в минулому році. І ось такий вона має вигляд зараз. Туя Аурея Нана відрізняється від Морган тим, що це має кулеподібну форму, Аурея Нана більш витягнута. Але вона так само, не потрібно її стригти, якщо немає в цьому потреби. Я її підстригла, тому що було недостатньо місця в композиції. Зараз форма Аурея Нана – це прямокутник. Багатьом це не подобається, але у мене іншого виходу не було. Так, можливо, я її пересаджу з цього місця, але поки ось вона має такий вигляд. Якщо все ж таки вирішили стригти тую східну або будь-яку тую, не потрібно залишати голі гілочки без хвої. Дивіться, щоб на гілочки якась хвоїнка все ж таки залишалася, тому що вона потім почне зростати. Якщо буде гола гілочка, вона може такою і залишитись назавжди. Тому будьте обережні. Потихеньку зрізаємо по 2 сантиметри, по 3 сантиметри. Відходимо, дивимось, щось підкоригували. Навіть якщо зараз ви не задовільні результатом, через півроку ви повернулись і зробили так, як потрібно. У мене були такі ситуації, коли після стрижки мені не подобається зовнішній вигляд рослини. Якщо так сталося, потрібно підгодувати рослину, простимулювати її зріст, вона почне зростати, і через півроку ми можемо вже щось коригувати, щось там підправити. Тому не потрібно панікувати, плакати і кричати «все пропало». Того, що ми повинні контролювати постійно свої рухи і не обрізати дуже-дуже багато. Це кулеподібна туя Little Gem. І є тут гілочки, які без хвої, навіть як ось така темна пляма. Так чому так сталося? 4 роки тому я досить коротко обрізала цю тую, вона трошки захворіла, і мені потрібно було все поприбирати хворе. Пройшло 4 роки, а голі гілочки так і залишились. Тому будьте уважні. Коли туя або вертикальний ялівець має один стовбур, тобто одну верхівку, це дуже-дуже добре. Нам легше доглядати, рослина не буде розвалюватись. Краще почистити
від сухої хвої. Якщо ваша мета – вирощувати пірамідальну, конусоподібну форму, то верхівка одна, всі останні прищепнули. Навіть якщо у вас немає кущоріза, це можна зробити секатором. Відігнули, прищепнули 2-3 сантиметри. І все. І тут ми так зробили. І тут ми так зробили. З кожною стрижкою, обрізкою, рослина буде більше і більше нарощувати хвою. Тому що обрізка, вона сприяє кущенню. Там, де була одна гілочка, ми її прищепнули. На наступний рік вже 3 гілочки. Ось таким чином рослина буде пишніше і пишніше. Є в нашому садочку ще ось така красуня туя. Стригла її один раз, зростає 3 роки. І вперше була досить кардинальна стрижка, після чого вона ще більше понарощувала хвої. І бачите, ось дві верхівки. Зараз мені потрібно буде восени залишити одну верхівку, цю я повністю зрізаю. І роблю форму як трикутник. З пірамідальних туй ми можемо формувати кулеподібні туї, але потрібно буде їх стрижкою, обрізкою постійно коригувати. Якщо у рослини дві, три верхівки, тобто рослина має декілька стовбурів, то краще в молодому віці почати формувати. Тут ми бачимо, що є більш потужний стовбур, і можна було б його верхівку залишити і не чіпати. Але вона не по центру розташована. Тому я її буду вкорочувати. Ось такими рухами зрізаю все зайве та роблю потім більш плавні лінії. В результаті верхівка складається з двох основних гілочок. Вони конкурентки, і в майбутньому кожна з них буде намагатися стати верхівкою, бути лідером. Ця ситуація від садівника потребує коригування кожного року. Поки не отримуємо бажаний результат, будемо все це коригувати, обрізати. Тому, коли ви обираєте хвойні в садок, приділяйте увагу саджанцям. Скільки у них стовбурів, звертайте на це увагу. Навесні я стригла ялівець стрикта. Зараз він повністю відновився і навіть восени можна все це остригти. Для чого ж я тоді його стригла? В цьому міксбордері всі хвойні рослини я стрижу. Це і ялина блакитна, кейбаб, і ялівці, і кулеподібні туї, і спіралі з кіпарисовики Флейланда. Чому стрижу? Тому що не так багато місця для подальшого їх зростання, а швидкість їх вже вище, ніж середня. Тому завдяки стрижці я стримую їх зростання. Напевно, ви помітили, що ялівці стрикта мають трохи різну форму. Один з них має гостру верхівку, другий – верхівка обрізана, яскраво вона так не виражена. Так, ми можемо формувати їх на свій смак. І можу сказати, що коли верхівка гостра, трошки мені більше клопіту з нею, ніж коли верхівки такої немає. Тому це вже ваша справа. Це мій такий експеримент. Взагалі обрізку виконую один раз в рік. Навесні або восени. Ще будуть відео по хвойним рослинам, це і посадка, і догляд, і як ми готуємо рослини до зими. Ви задавайте питання в коментарях. Дякую вам за увагу, ставте вподобайку, кому було цікаво. До нових зустрічей!